сьогодні у нас в галереї буде представлена виставка про життя та творчість відомої віденської архітектори Грети Вігоцькій. Чому вона для нас цікава? Тому що в неї дідусь по батькові гость Чернівців. І він був, дідусь, коли був юний, він поїхав вивчати юриспруденцію в Відень, так і залишився, і звідти пішов рік. В Україні вона вперше, вона демонструвалась в Києві, надала нам цю виставку референт Австрійського культурного форуму посольства Австрії України Мар'яна Бондаренко. Вони так чемно переклали на українську мову, все з німецької, все. І ця виставка після Києва у нас, потім вона буде демонструватись в нашому національному університеті, тому що мені здається, що вона дуже цікава не тільки для дорослих, для нас, для професіоналів, а дуже цікава буде студентам.